8 в Україні. На ефірі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні сьогодні можуть запровадити воєнний стан. Питання розгляне Верховна Рада. Позачергову сесію спікер парламенту Андрій Парубій скликає о 16-й годині. Про це він написав у своєму твіттері. З проханням ухвалити рішення про воєнний стан звернувся президент під час екстреного засідання Ради нацбезпеки і оборони через ситуацію у Керченській протоці. Петро Порошенко сказав, що підтримує пропозицію секретаря РНБО щодо запровадження воєнного стану. І наголосив, Україна має неспростовні докази того, що агресія була не помилкою чи випадковістю, а цілеспрямованою дією. Приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету, винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. Рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян. Це надзвичайно важливо. Сьогодні президент планує провести переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, а також консультації з лідерами держав щодо агресії Росії у Керченській протоці. Нагадаю, цієї ночі Рада національної безпеки та оборони запропонувала запровадити в країні воєнний стан на 60 діб. Таку пропозицію на засіданні з приводу російської агресії в Азовському морі озвучив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, Росія 5 років веде гібридну війну проти України, але напередодні відкрито атакувала українські збройні сили. Є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройною агресією проти України і підпадають під пункти CD статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1972 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальної цілісності України. В зв'язку з цим запропонувати президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб. Надзвичайна подія в Азовському морі сталася напередодні. Зранку прикордонний корабель РФ протаранив біля Керченської протоки буксир ВМС України, який з двома бронекатерами прятував із Одеси до Маріуполя. В українського судна пошкоджені двигун та обшивка. Прохід під мостом російські прикордонники загородили танкером, а ввечері прикордонні катери ФСБ відкрили вогонь по українських кораблях. Унаслідок інциденту щонайменше шестеро наших військових були поранені, двоє з них у тяжкому стані. Агресори стріляли на ураження і захопили три наших судна – «Бердянськ», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яникапу». Загалом на них було 23 моряки. Наразі їхня доля невідома. СБУ розпочала слідство за фактом нападу російських військових на українські кораблі. І це вже практично факт агресії. Застосування Російської Федерації, відповідно, Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Ми ще раз набули підтвердження стосовно дії Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрену нараду через агресивні дії Росії проти України в Азовському морі. Про це повідомила постійна представниця США в ООН Нікі Гейлі. Надзвичайне засідання Радбезу має відбутися у Нью-Йорку об 11-й годині за місцевим часом, тобто о 18-й за Києвом.
ЄС закликав Росію відновити вільний прохід Керченською протокою. Про це заявила у своєму твіттері речниця зовнішньополітичної служби Євросоюзу Майя Косьянчич. Вона також відзначила зростання напруги в Азовському морі і попросила сторони діяти стримано. Забезпечити безперешкодний доступ до українських портів закликали й в НАТО. А у США дії російських суден назвали зухвалим порушенням міжнародного права та провокаціями щодо суверенітету України. Двох українських військових поранено на сході країни. Минулої доби російські окупанти 16 разів атакували позиції військових, переважно із забороненого озброєння. Неподалік Травневого, Пісків, Красногорівки та Лебединського ворог вів прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По оборонцях Троїцького, Малинового та Водяного гатили з мінометів 120-го та 82-го калібрів. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксовано. Про події на сході у нашому репортажі. Посеред дня бойовики вдарили по селу. Скоріше всього, основне з такого розстояння, де вони знаходяться у них на второй лінії крупнокаліберної артилерії, то звичайно би міномет так не летів. От, прилетіло. Після такого артобстрілу навесні в цьому ж селі загинули двоє – батько і син. Тож військові одразу кинулися перевіряти сусідню вулицю. Любов Григорівна ледве приходить до тями. Там глину поки набирала вже на повороті, де Паша. Воно ж як засвистіло, воно видно сюди впало. А я якраз вилазив, у мене як трусануло. Та основний удар на себе прийняли піхотинці на передовій. Напередодні так само бойовики почали обстріл. Почали працювати АГС, по нас обстріли почали вести з сторони ворожої. А потім почав працювати, міни почали вже наскрити, виходить. Ми всі були в укритті. Під кінець російські найманці випустили кілька протитанкових ракет. Спостерігач бачив, як йшла ракета, він попередив. О, була закрита кришкою вікно, і снаряд ударив кришку і вдарив по ящиках, які стояли збоку, затуляли, відгорожували від пуль. І просто вирвало взривною волною, вирвало, викинуло ящики. Протитанковими ракетами бойовики цілять по українських укриттях, переслідуючи кілька цілей. Може і бліндаж розрушити, і кумулятивна дія проти, наприклад, дерев'яних укриттів, вона може підпалити саме покриття, саме дерево. Отримавши відповідь від наших захисників, російські найманці запросили перемир'я, але знову відкрили вогонь. Захватили сіру зону. Виходить, окопалися там і починають по нам працювати, стріляти. Ворог змушений був відступити. На сусідній же ділянці наші військові не дозволили захопити подібну сіру зону. На селом Розсадки тепер майорить український прапор. І окуповане Дебальцеве, яке за мінськими угодами має бути підконтрольним Україні, стало ближчим на півтора звільнених кілометра нашої землі. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із зони ООС, телеканал Інтер. Через складні погодні умови сьогодні обмежать в'їзд великогабаритного транспорту до столиці. Так вирішили в КМДА. Обмеження діятиме до 10-ї години. Подальші ухвали залежатимуть від погоди, йдеться в повідомленні. Через дощ та мокрий сніг прогнозують ожеледицю. Водіїв просять, якщо змога, утриматися від поїздок. Понад 1200 авіарейсів скасували і ще майже 5 тисяч затримали через масштабні снігопади на середньому заході США. Напередодні тисячі американців не змогли потрапити додому після святкового вікенду на честь Дня подяки. У містах штатів Канзас, Міссурі, Небраска та Айова оголосили штормове попередження. У школах скасували заняття, дороги замело, деякі автостради перекрили. Було дуже вітряно і насипало багато снігу. У канаві опинилася щонайменше сотня машин. Це божевілля. Але ми звикли до кермування під час снігопаду, тому просто їхали далі. Сотні мігрантів намагалися прорватися через південний кордон США. Найбільший американсько-мексиканський пропускний пункт у Тіхуані закрили. Та це не зупинило біженців. Вони намагалися перелізти через паркан або прошмигнути між дротами. Американська поліція розганяла людей за допомогою сльозогінного газу. США та Мексика тим часом вирішують долю каравану. Дональд Трамп заявив, мігранти чекатимуть рішення про притулок у США на території Мексики. А у новоствореному мексиканському уряді заперечують, такої домовленості не було. Я тут працюю вже понад 20 років і такого ще не бачив, ніби на фронті. Тисячі людей приїхали з Центральної Америки, вони намагаються нелегально потрапити до Штатів. Насправді поліція такого не передбачала. Поки що це все, ми й далі стежимо за всім, що відбувається. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.